Тож, друзі, ми повернулися і зараз будемо спілкуватися із людиною, яка каже, що знає дуже багато мов. Ми зараз будемо це перевіряти. Поліглот, так? Які мови ви знаєте? Це Дмитро Карпека, житомирянин, який, окрім того, що знає багато мов, він також і цими мовами так виступає на різних каналах. На різних каналах не в Україні, а за кордоном. Так? Які мови ви знаєте? Ой, знаєте, я дуже це питання не люблю. Чесно кажучи. Тому що я його занадто часто чую. Це залежить від того, що розуміти під поняттям «знати». Це абстракція. Розумієте, чи ми можемо сказати, що, наприклад, пан Азаров знає українську мову? Ну, от. Спілкуватися вільно більш-менш я можу на 15 мовах, але рівень буде різний. На одних це буде відчутно, що розмовляє іноземець, на других – не дуже. Тому так якось однозначно відповісти на це питання, я не знаю, мені складно. На вашу думку, в чому сила поліглота? Сила поліглота – це, як правило, збіг обставин, які змушують людину це робити, ну, якщо в неї немає просто іншого вибору. І якась старанність. Ти береш книжку, ти береш якісь матеріали, сидиш і навчаєшся. І ніякі ці новомодні тенденції, методики, які сьогодні пропагандуються, мені, власно кажучи, вони дуже нагадують якусь релігійну секту, як правило, воно не допомагає. Будь-який успіх, у тому числі у вивченні будь-якої мови, тому що це є навичка, він є прямо пропорційним до кількості зусиль, які ви в це вкладаєте. Але ж мені здається, ну от багато кажуть, що можна вчити іноземну мову, дивитися фільми, читати книги, але напевно найкраще вивчити іноземну мову, поїхати в країну, де ця мова є офіційною, де є носієм. Згодом так, але спочатку потрібно все одно отримати якусь базу. Якщо ви поїдете, наприклад, зараз десь у Китай чи у Індію, то для вас це як буде просто якимось незрозумілими звуками, так воно і залишиться через 10 років, через 15. Ми знаємо прецеденти, коли у європейських країнах, у Сполучених Штатах Америки на протязі десятиріч існують паралельні такі от спільноти емігрантів, там арабське гетто у Парижі, котрі там живуть 20-30 років і мови взагалі не знають, тому що вони варяться у власному такому соку, вони не контактують майже з місцевим населенням, і оскільки вони приїхали взагалі без знання мови, ну, вони і не прикладають до цього зусилля, вони просто чують якийсь шум навколо себе, на нього не особливо реагуючи. Тобто ви сказали, що знати мову і володіти мовою – це різні поняття, так? Що саме для вас вільне володіння іншої мови? Ну, дивіться, от коли я працював, ну, власне кажучи, працюю викладачем в університеті, так, ми завжди намагалися, от нас студенти вивчають там китайську мову, наприклад, японську, от ми завжди намагалися не ставити їм викладача, носія мови до там 4-5 курсу. Тому що, уявіть собі ситуацію, приїжджає людина десь з Азії, вона взагалі не очікує від там європейської людини здатності скласти два слова якоїсь там екзотичної мови. А тут людина зв'язно говорить. Це її підкуповує, і вона зазвичай перестає виправляти помилки, занадто лояльно до цього ставиться. І тому рівень студента, він якби фіксується на якомусь одному рівні, він далі не росте. Володіти мовою – це коли ви здатні розмовляти, там, висловлювати свої думки цією мовою, і людина у вас не запідозрить іноземця. Тобто без акценту говорити? Справа навіть не тільки в акценті. Будь-яка мова, їй властиві там певні особливості фразеологічного характеру. Так? От, побудови речень. Навіть не побудови речень, навіть чиста фразеологія. Ну, дивіться, у нас є слово російською мовою. Одна мечта, дві мечти, три мечти, опять. Мечт, немає такої форми. Так? І українською є 5 мрій. Так, в українській мові є інші якісь такі речі, які, ну, будь-яка мова, вона, якщо вона там не штучно створена, у неї є якісь певні виключення, певні якісь речі, котрі дуже важко пояснити. Ми просто так говоримо, от так, а не іначе. І іноземець, як правило, на цих речах, ну, як правило, так виявляють, наприклад, шпигунів. От таким чином. Тобто незнання якихось там якихось особливостей, котрі дуже важко зафіксувати у книжці чи у словнику, тому що це немає якогось там сталого правила, це не кодифіковано нігде. Ну і акцент у тому також якби сюди відноситься. Можна сказати, що в нас на Україні половина українців, напевно, є шпигунами, тому що не всі володіють українською мовою. Це не лише на Україні, це
проблема, скажімо так, будь-якої країни, яка довгий час знаходилась під політичним, культурним, економічним впливом якоїсь іншої країни. Таку саму ситуацію ви побачите у колишніх британських колоніях. У Індії, у частини Африки. Яка конкретніше яка ситуація в британських колоніях? У французьких колоніях, я зараз поясню, у Африці, наприклад. Ну, дивіться, навіть у Алжирі. Ось Алжир у 62-му році став незалежною країною. Мова на протязі майже 150 років офіційною мовою, на якою розмовляли в Алжирі, була французька. Країна отримала незалежність, вони вирішили, що потрібно, ну, вводити рідну мову арабську, власне, історично. Але по сьогодні... А історично хто там жили? Історично Алжир – це арабська країна. Араби жили, так. Яка 150 років знаходилась під дуже сильним таким тиском Франції, культурним, економічним. Ну, вона була, власне кажучи, колонією. Як ви розумієте, у такому випадку система освіти, вона здійснюється і функціонує на мові колонізатора. І людину виховують от з дитинства. Вона йде в школу, вона йде в університет, вона навчається французькою мовою. Коли вона доросліша, вона розуміє арабську, але висловлювати вільно свої думки їй складно. Алжир трошечки ще спасає така обставина, що арабська мова, вона є мовою ісламу. І вони не можуть її повністю забути. Навіть у колоніальні часи вона все ж таки обмежено, але функціонувала. Але будь-яка країна, яка на якийсь час втрачає культурну або політичну незалежність, мова, власне кажучи, автохтонна, вона витісняється. Те саме було у Чехії за часів Австро-Угорської імперії. Ми всі з вами прекрасно знаємо, що, наприклад, чеський письменник Франц Кафка, який народився у Празі, все життя прожив у Празі, писав якою мовою? Німецькою. Він це писав в німецькою мовою, тому що він отримав таку освіту, тому що це була мова, ну, на той час у тій країні міжнаціонального спілкування. Йому, хоча він був наполовину євреєм, наполовину чехом, йому все ж таки було так зручніше. Тому з такою проблемою стикається не лише Україна, це не є якийсь унікальний випадок. Справа в тому, що вирівнювати цю ситуацію або якось виправляти можна різними способами. І, на жаль, я не можу сказати, що те, як сьогодні намагаються це зробити в Україні, це оптимальний шлях. Але... Яка ваша думка? Як ви вважаєте, що треба зробити? Ну, дивіться, от уявіть собі якусь невеличку країну. Давайте конкретно будемо розмовляти. Пакистан. Пакистан 40-х років, майже вся еліта англомовна. Державною мовою визнано мову урду, але на неї там особливо ніхто не спілкується. І от уряд Пакистану вирішує, що потрібно відмовитися від колоніального там якогось спадку і повністю повернути країну на оцю мову урду. Що для цього потрібно робити? Така ж, до речі, ситуація була в Кореї після війни з японською мовою. Навіть перший президент Південної Кореї Лі Сен Ман, він свої промови перший час, він так з папірця їх читав, з жахливим японським акцентом, що давало приводи для жартів численних серед населення країни, ну і таке інше. Так ось два шляхи. Що роблять у Кореї? Вони зрозуміли, що ніяким адміністративним тиском мову популяризувати практично неможливо. Якщо вона офіційна, її будуть використовувати на офіційному рівні, у міністерствах, на телебаченні, припустимо. Але спілкуватися нею вдома, ну це потрібно, щоб пройшло декілька поколінь. Вони розуміли, що так, як це виправити? Зробити мову престижною та популярною. Замість того, щоб там авторитарно її нав'язувати, вони почали випуск корейською мовою. Всіх книжних новинок, всієї світової літератури, телевізійних фільмів, в них дуже розвинулася кінематографія, серіалів та таке все інше, щоб ця мова стала престижною. Щоб вона, по-перше, позбулася іміджу провінційності, який був. Тому що для корейця там 40-х років, коли він чує корейську мову, вона в нього асоціювалася з таким поняттям, як чонбок. Це щось на зразок, ну це такий народний одяг, щось на зразок кімоно, але трошки по-іншому виглядає. Ну тобто те, що називає той же Мирослав Попович, в Україні називає шароварний синдром. От щоб позбутися оцей нальоту провінційності.
ніякими, на жаль, адміністративними методами це не відбувається. Потрібно займатися культурою, відроджувати власну літературу, навіть перекладну літературу. В той момент, коли ви українською мовою зможете піти у книжний магазин і прочитати не лише твори українських класиків, а знайти Шопенгауера, Альбера Кам'ю та ще когось, тоді ця проблема зникне сама собою. А у Пакистані вони обмежилися лише адміністративним тиском. І що ми бачимо на сьогодні? Мова урду є офіційною, нею володіють вже не 15%, а 30%. Но ви її майже не почуєте на вулиці десь у Карачі або у Ісламабаді, тобто там, де вона історично не була розповсюджена. Ну що ж, Дмитро, дякую. Ми дякуємо вам за нашу з вами розмову.